700 бойових гранат, 2 гранатомети та наркотики вилучили поліцейські впродовж доби на Дніпропетровщині. Зброю та боєприпаси правоохоронці знайшли під час огляду вантажівки на блокпосту у селищі Андронівка. Водій каже, про вантаж нічого не знав, лише отримав накладну та їхав до місця призначення. Іншу схованку, де були 1,5 сотні набоїв, 2 револьвери та марихуана, поліцейські виявили у гаражі одного з жителів Нікополя. Чоловік заявив, гараж здавав в оренду, а що там зберігали, не знав.